Україна завжди була спортивною. Спортивною і залишається. Однак успіхи ці нам даються аж ніяк не малою кров'ю. І для того, щоб досягнути переможних висот, майбутнім чемпіонам доводиться пройти багаторічний нелегкий шлях тренувань, різноманітних змагань, падінь та злетів. В експертній думці говоримо про український спорт, про досягнення і проблеми, його специфіку та подальший розвиток. І взагалі, а наскільки спортивна сьогодні українська молодь? У нас в студії міністр молоді та спорту України Ігор Жданов. Мене ж звати Андрій Плохотнюк, я вас вітаю. Доброго дня, пане міністре. Доброго дня. 9 вересня на Оболонській набережні грандіозне свято, чимало подарунків, видатні спортсмени, яскраві обличчя як українських спортсменів, так і тих, хто там вже був. Але перед тим, як задати вам таке незручне запитання, а що врешті-решт отримали ті, хто побував на цьому святі, які там подарунки підготували, я пропоную нам поринути в ту атмосферу і переглянути безпосередньо сюжет. Всі разом, 3, 2, 1. Опа, 3 присідання. В День фізичної культури та спорту на Оболонській набережній в Києві зібралися не тільки професіональні спортсмени, але й прості любителі спорту. На спеціально облаштованих майданчиках відбувалися змагання з футболу серед школярів, показові виступи з бейсболу, фехтування, настольного тенісу, стрільби з лука, брейк-дансу, просто танців. І практично на кожному з таких майданчиків діти мали змогу сфотографуватися та поспілкуватися із своїми кумирами, чемпіонами Олімпійських ігор, світу, Європи. Ну і таких великих заходів з таким інтересом, де на сьогоднішній день близько 50 майданчиків спортивних з різних видів спорту, де батьки, діти можуть прийти і знайти інтерес до одного чи до іншого виду спорту, мати можливість побачити стільки зірок українського спорту, героїв спорту. Дійсно, в мої часи такого не було. Не було таких споруд, не було таких заходів. Ну, в цілому ми з великим задоволенням дійсно займалися спортом, ми любили. І чому важлив цей заход? Спочатку потрібна масовість, а тренери можуть відібрати кращих діточок. Ну, для мене важливо, щоб діти займалися і розуміли, що це для них. Що отримали? Андрій Плохотнюк та Максим Шаргородський спеціально для Чорноморки. Це були трохи жарти, але певною мірою, тому що, ну, наскільки от мені вдалося побачити і для себе спостерігати хороший, доброзичливий настрій. Скажіть, будь ласка, це так постійно, це вже така добра традиція, ми можемо казати, що це свято народне, воно вам вдалося, на ваш погляд? Ну, по-перше, воно не обмежувалося лише Оболонською набережною, воно проходило по всій Україні, це традиційне свято, по-старому батько дзвонив і поздравляв з Днем фізкультурника. Це так, колись так. Воно так називалося. Зараз День фізичної культури і спорту. Воно робиться від душі. Ви бачили усміхнені обличчя, ясні очі, дітей, олімпійських чемпіонів. Це дуже нормальне спілкування. Я пройшовся по всій набережній, кожній локації, поспілкувався з батьками, з дітьми, з спортсменами. Ну, ви говорили, які подарунки отримали? Головне, отримали подарунок позитивні емоції. Люди відпочили. А скажіть, наскільки це важливо взагалі для дітей, враховуючи те, що є була можливість безпосереднього спілкування дійсно з видатними чемпіонами, ті ж чиновники теж не цуралися і теж були присутні, і теж відповідали, десь заохочували. Дітям подобається, але для них це мрія? Ну, ви знаєте, це певна якась така виставка і ярмарка видів спорту. От дитина, вона ж, ну, вона ще маленька, може не знати, що їй більше до вподоба. Вона там дивиться по телевізору, о, бокс гарно, о, футбол, бо всі грають в футбол, о, боротьба. А вона прийшла от на таке свято разом з батьками, і вона раз пішла, пофехтувала. Може, це їй більш до вподоби, ніж там хтось щось інше. Хтось прийшов, там вже була от художня гімнастика. Я говорив там з тренерами. Вони кажуть, все, ми вже тут починаємо прямо відбір. Ага, ага. Тобто, вже хтось на велосипедах, хтось на лижеролерах. Іншими словами, тобто, ми можемо сказати, що це таке випробування для дітей, коли вони можуть щось попробувати, щоб зрозуміти, що вони хочуть. О, правильно, це не випробування, а що вони хочуть. Так, спроба така. Спроба така. Більше кому що подобалося. Ну, мені особисто дуже сподобалися вітрильники, які були в тій акваторії. Я вже говорив, що у нас в суботу відкриття чемпіонату України з вітрильного спорту. Я запрошую на Київське море. Там буде теж дуже красиво. Це гарне дійство, правильно?
Ну що ж, це тільки початок. Ми буквально перервемося на невеличку паузу, повернемося і продовжимо, бо розпочнемо нашу розмову, спілкування з міністром. Пане міністр, ви щойно буквально повернулися з Львівщини, так? Наскільки так. Мені відомо. Ми знаємо, що у великих містах, безумовно, спортом більш-менш приділяють уваги, займаються. А що стосується периферії? От ваш погляд фаховий і в чому головні труднощі, з якими стикаються в нас у районах? Дивіться, ситуація дещо змінюється зараз, оскільки є політика уряду, взагалі політика держави спрямована на децентралізацію. А це значить, кошти залишаються там на місцях, і вони можуть їх використовувати для розвитку спортивної інфраструктури. Які для цього є інструменти державні? Ну, по-перше, це Державний фонд регіонального розвитку. Тобто 10%, якого обов'язково спрямовується на розвиток спортивної інфраструктури. Це була ініціатива, яку ми запровадили, її підтримав уряд, її підтримав парламент, і я дуже вдячний за це. Тобто в цьому році 373 мільйона виділяється на інфраструктурні спортивні проєкти, 84 таких проєктів. Йде співфінансування з місць. Які це проекти? Ну, ми намагалися все-таки говорити, коли через ДФРР йдуть проекти, щоб вони були побільше, ну такі солідні. Це і басейни, наприклад, в Коломиї. Це і реконструкція стадіонів, це реконструкція, от, наприклад, там трудові резерви у місті Дніпро, це стадіон училища фізкультури. Це і інша велика, достатня спортивна інфраструктура, яку пропонують органи місцевого самоврядування, пропонують взяти від держави кошти, додати свої і зробити. І це такий гарний крок. Я був у Буському районі. Там дуже солідна і велика ДЮСШ, який займається і наші паралімпійці, до речі, і Віктор Дідух, це наш паралімпійський чемпіон з настольного тенісу. Там є декілька футбольних полів, два із них штучних, штучним покриттям, це в районному центрі, два з таким натуральним покриттям. Там є басейн, який не працює. І от ідея яка? Ми туди приїхали, подивилися, подавайте проєкт на Державний фонд регіонального розвитку, ми будемо там відновлювати басейн, ми будемо робити там, ну я, вибачте, лялю. Красоту саме європейським підходом, під'їхала в сусіднє село, там вже інвестор, час приватний, так. Він звідти з цього села, біля будує біля школи спортивний майданчик, це село там Андріївка. Ось. Потім підписали програму з Львівською обласною радою, обласною адміністрацією, громадською організацією «Єврорегіон БУХ». Смисл цього проєкту, ми подаємо заявку на європейські кошти, вони виділяють якісь гроші, і за цей кошт у 25 об'єднаних територіальних громадах будуються типові спортивні майданчики. Наскільки я правильно зрозумів, головна проблема в будь-якому регіоні – це брак коштів. І ви зараз одразу кажете про той шлях, який можна подолати. Знаєте, зараз не стільки брак коштів, а де брак ініціативи, так. Брак досвіду роботи з коштами і брак підготовки проєкту кошторисної документації. Ба, замало тільки отримати гроші, треба ще вміти ними розпорядитися. Правильно, тому що, от, наприклад, ми є програми там у Львівській області, в інших областях, поставляються штучні футбольні поля чи штучні майданчики. Майданчики там за обласною владою, наприклад, і вона фінансує їх придбання. А от підготовка основи – це вже завдання органів місцевого самоврядування. І всі думали, та що ж там, нагонимо там, зараз розрівняємо, купимо щось там. А ні, а там треба технологію витримувати. Там вже сам пан Клепов не проходить. Треба вже знати, як це робити. А скажіть, будь ласка, що ви вважаєте за потрібним зробити і що ви фактично робите для того, аби якомога найбільше міжнародних змагань відбувалося в Україні, враховуючи те, що саме завдяки ним і відбувається
збільшила поляризація спорту як такого? Знаєте, от ми завдання поставили в минулому році, умовно, що декілька завдань. Це відродження спортивної інфраструктури і повернення світового спорту, європейського спорту до України. Тому що треба було показати і Росії, країні-агресору, що ми можемо проводити на належному рівні не тільки організаційно, а й безпековому спортивне змагання. Тому були проведені переговори з нашими національними федераціями. Вони подають заявки на свої європейські або міжнародні федерації, і ті приймають рішення про проведення змагань. Які у нас змагання були, ви самі знаєте, чемпіонат світу по хокею в дивізіоні 1А. На жаль, ми не дуже вдало там виступили, м'яко кажучи, так. Да. Але з свого боку держава зробила, щоб організаційно забезпечити. Я ж не відповідаю, вибачте, за спортивний результат, будемо чесні. А дуже хотілося б ще. Да, ні, я не вмію тренувати, це не моя парафія. Але зато ми провели два чемпіонати Європи. Так. Чемпіонат Європи по стрибках у воду, чемпіонат Європи по боксу. Рівень організаційний, безпековий, найвищий рівень і плюс перші командні місця. А Хижняк потім поїхав в Гамбург на чемпіонат світу і став не лише кращим боксером чемпіонату Європи, а кращим боксером чемпіонату світу. Одначе нам ще чемпіонат світу по мотокросу в Чернівцях провела кубок. По паралімпійцям провела кубок світу з лижних гонок і біатлону у Львівській області на новій базі там західного реабілітаційного центру. Так що у нас є спортивні змагання серйозні. Серйозні спортивні змагання і серйозні заохочувальні заходи, спортивні фестивалі, все для того, що воно проводиться для подальшої популяризації спорту як такого. Ми повернемося буквально за кілька секунд і дізнаємося, що ще відбувалося у столиці України 10 вересня. Залишайтесь з нами. Ми сьогодні спілкуємося з міністром молоді та спорту, говоримо про спортивну націю українську, про досягнення, про, можливо, проблематику, яка на сьогодні існує, і з якою доводиться стикатися і знаходити шляхи вирішення тих проблем нагальних, які відбуваються. А тепер трошечки про приємне. 10 вересня у нас був ще один захід на Хрещатику, неподалік Київської міської державної адміністрації. До речі, ви знову ж там брали участь, я помітив, я побачив, не тільки я, а й наші журналісти. Як це відбувалося? Давайте подивимось. Ми гідно відзначили День фізкультури та спорту. Кожен отримав можливість в першу чергу перемогти себе. Саме таку ідею ми пропагуємо. Ми і надалі будемо підтримувати фестиваль та біговий захід. Я впевнений, що наступного року буде ще більше учасників. Сьогодні я з радістю підтримував молодих спортсменів, а переможцям побажав не зупинятися. Завжди є вершини, які ти вже подолав і хочеться подолати знов. Тому всім бажаю не зупинятися, бігти і перемагати. Ну, це, власне, у нас коментар організатора. Наскільки вдалося те, що зараз ми ще матимемо змогу побачити, на ваш погляд, це от забіг. Що це був? Це такий варіант номер 2, варіант номер 3, пробіг під каштанами, чи що? Чи не в тому? Це правильна приватна ініціатива, яка вже проходить там третій раз поспіль. До мене звернулося, чи підтримує міністерство. Сказав, звісно, підтримую. Давайте не одноразову акцію проведемо тільки на Оболонській набережній 10, а на наступний день продовжимо на Хрещатику. Будь ласка, міністерство підтримує. Мене попросили прийти відкрити. Зрозуміло, що це приємно спортсменам, що приділяють увагу державу. 10 тисяч людей зібралися, пробіжали. Це такий символ масовості спорту в Україні. І я дуже вдячний організаторам, тому що епіцентру, Церезіту, іншим компаніям. Давайте будемо проводити таких заходів більше і більше. Наскільки мені зрозуміло, не принципово хто, головне що. І якщо щось робиться для того, аби люди привернути їх увагу до спортивного образу життя, то ви це вітаєте якомога підтримати. У нас відкрите міністерство, ми намагаємося завжди працювати з молодіжними громадськими організаціями, спортивними федераціями. Будь-яка нормальна ініціатива, вона підтримується. У нас приблизно таких заходів десь дуже багато, але 3 точно в рік, таких вже традиційних. Це олімпійський урок, коли проводиться НОКЗА, і ми приймаємо Національний олімпійський комітет, і міністерство підтримує. Це День молоді, коли ми залучаємо туди і спортивну складову. Ну і, зрозуміло, День фізкультури і спорту. А скажіть, будь ласка, те, що до видатних спортсменів, чемпіонів, завжди пильна увага з боку як засобів масової інформації, так і взагалі громадськості, це зрозуміло. Але на мій погляд, десь ми забуваємо
можливо, і не завжди, але дуже часто про тих тренерів, які здобувають здобутки разом з тими спортсменами. А скажіть, от в вашій роботі, вашого профільного міністерства щось планується? Як ви плануєте повернути увагу до тих тренерів ДЮШ, до тренерів чемпіонів? Ви абсолютно праві, іноді тренери залишаються на задньому плані, але що міністерство тут може зробити? Воно, як говорила раніше, повинно підвищувати престижність праці тренера. Насамперед через матеріальне заохочення. Тому в цьому році, завдяки спільним зусиллям Національного олімпійського комітету, бюджетного, профільного комітету Верховної Ради, нам вдалося збільшити в 2 рази зарплати тренерам, які тренують наших олімпійців. Вони отримують приблизно зараз близько 20 тисяч гривень. Тренери, які тренують всю команду, головні тренери, вони отримують приблизно 30 тисяч гривень. І останнє, що ми зробили з 1 вересня, ми підняли зарплату на 2 тарифні позиції 15 тисяч тренерам, які викладають до США, яких займається 500 тисяч наших дітей. І це дуже правильно, тому що вчителям піднімають в школах, і ми це вітаємо, але тоді вони йдуть з ДЮСШ до шкіл звичайних, а це нас не влаштовує. Ми хочемо, щоб вони в спеціалізованих школах тренували наших дітей. Повертаючись до того свята, що вже передувало наші з вами зустрічі, скажіть, от День фізкультури та спорту, він особливий? Ну, для спортсменів, для мене і, думаю, для більшості людей, хто займається спортом, зрозуміло, особливо. А для пересічних українців? Ну, пересічні українці, оскільки у нас спортом дуже багато людей займається, я думаю, що теж особливо. А давайте ми перевіримо це зараз. Да. Ми таке запитання поставили для пересічних українців і відповіді, які ми отримали. Для нас це свято як для спортсменів у минулому, як для людей, які щодня займаються фізичною культурою, і як для людей, які бажають здоров'я своїй нації та своїм дітям. Ну, особливо, по-перше, що воно присвячене спорту, здоров'ю, і навіть погода така в нас гарна сьогодні. Спеціально просто, щоб всі насолоджувалися оцими подіями, і спорт – це те, що людині допомагає вижити, вистояти в важких якихось умовах. Кожного року приймаємо участь, підтримуємо наших дітей. Ну, одна з небагатьох нагод в нашій країні – щось такого світлого, спортивного та гарного. Особливе – це олімпійське свято, і воно формує думки о олімпійських іграх у молоді. Тому що зібрало людей, які люблять спорт і фізкультуру. Їх багато. Дуже особливе, чудове свято. І тим паче в цьому році супер, просто супер. Я в захваті. Я сотрудник міністерства, і я зараз ходжу порівняно з як з минулими роками на набережні. Це саме чудовий захід. Ми не знали, що це співробітник міністерства, виявляється, але судячи з усього, ваші співробітники, вони так натхненно все підтримують, ну, так само, як таке, і я ж говорю, відкрите міністерство, це не класичні чиновники, а час з них якісь молодіжні громадські лідери, частина з них спортсмени, ось, тому вони по-іншому сприймають. Ви можете провести порівняння за останні 5-6 років, чи стала спортивною, чи стає спортивною молодь України? Ви знаєте, тут проблема в чому? Молодь України була і залишається спортивною, але є певні обставини, які зменшують чи спотворюють цю тягу. Да? Ми говорили про феномен там, тітушок під час революції. Да. Коли не дуже гарне соціально-економічне становище, більше люди думають, як заробляти гроші, аніж займатися спортом. Але я впевнений, Україна є, була і буде спортивною нацією. Я дякую, що ви звертали до нас у студію. В гостях був міністр молоді та спорту Ігор Жданов. А це «Експертна думка». Завжди намагаємось тримати руку на пульсі.